У другій серії спецпроекту «Серцева недостатність» в Індії Ірина Заславець навідає українського пацієнта, одного з тисяч, кому пощастило туди потрапити, і покаже, як наші виборюють право на життя в чужій країні. Про це завтра. І на сам кінець про надію. Ми вже розповідали про Людмилу Філяренко, теж хвору на кардіоміопатію. На трансплантацію серця в Білорусі грошей зібрати не вдалося, і тоді українські кардіологи вирішили встановити жінці механічне серце. Це дасть їй змогу принаймні виграти час, аби дочекатися донорського. До нашої героїні Людмили Філяренко сюди, до Київського інституту серця, ми приїхали о 8 ранку. Навмисне за 2 години до початку операції, бо хотіли поспілкуватися із пані Людмилою про її стан та про її настрій перед початком операції. Але тут у холі нас сьогодні зустріли кардіологи і повідомили, спілкування не вийде. Операцію перенесли на 2 години раніше, адже стан нашої героїні цієї ночі різко погіршився. Ми чекали в будь-який момент остановки серця. Слава Богу, ми встигли подати його в операційну. Цим недільним ранком його погляд утомлений та змучений. Борис Тодуров каже, такого в його практиці ще не було. За кілька хвилин йому ставати до надскладної операції після 2 безсонних ночей. Я тільки вчора повернувся із Авдіївки, із Попасної. Просидел за рулем больше, чем 1500 километров. Мы возили в пятницу нашим бойцам подарки. У неділю на роботу прийшов не тільки він. Аби врятувати одне життя, в операційній зібралося 20 асистувальних кардіохірургів. На операційному столі молода жінка. Це постійна усталость, постійна надишка. Із Людмилою Філяренко глядачі вікон дуже добре знайомі. Колись вона, мати-одиначка, на ногах перенесла грип. Ускладнення вдарило по серцю. Воно розтягнулося у грудях до неймовірних розмірів і більше не могло самостійно працювати. Це серце. Воно збільшено раз 10. Якщо мишця вже захворіла, то вона не може перекачати той об'єм крові, який треба для організму. І воно перерозтягується і розтягується. Дилатаційна кардіоміопатія – єдиний вихід пересадження донорського серця. Протягом 2 місяців Людмила була номером 1 у вітчизняному листі чекання на трансплантацію. Зробити операцію погодилася Білорусь, але за цей час грошей не знайшли ані хвора, ані держава. Жінка повільно вмирала, щодня ковтала десятки пігулок і дуже боялася, що її маленький син лишиться сиротою. Моя мама вмерла, мені було тоді почти 11 лет, то как раз в таком возрасте, как сейчас мой сын. Мы не можем ждать ни дня. Только что мы еще раз пересмотрели эхокардиографию с профессором и убедились, что состояние критическое. Людмила Филяренко сегодня должна получить механическое сердце, и это единственный шанс для нее выжить. Ось воно, її велике серце, б'ється на моніторі. Десятки лікарів чаклують над тим, аби найвідповідальнішої миті не сталося зупинки. Поруч Борис Тодуров власноруч складає нове, механічне серце. Імплант керується з міні-комп'ютера, який постійно треба носити з собою. Зараз на столі в кардіохірургів близько 20 різних гвинтиків, трубочок, шурупів. Усі вони – це крихітні частинки великого механічного серця, яке вже незабаром буде встановлено Людмилі. Це механічне серце вартістю 120 тисяч євро Людмилі подарувала не держава, а прості люди. Зокрема, і кардіологи, які тепер його пересаджують. На кону стоїть життя чоловіка, молодої, красивої жінки, Люди Філяренко. Тому біжимо, робимо все, що можемо. Прооперувати ми можемо, але ми можемо ще й пробіжати. Пробігли, а тепер оперують. Людмила Філяренко стала 2-ю українкою, у грудях якої застукало механічне серце. До цього моменту все добре, зараз будемо закривати рану. Особливо дякую тим, хто допомог зібрати гроші на покупку цього серця. Всі ці люди приложили руку до спасіння життя Людмили. Всім велике дякую від неї і від мене. Уже після операції Борис Тодуров ще раз вийшов до журналістів. Каже, колись він попросив простих людей підтримати Людмилу, і ті підтримали. Тепер черга за народними депутатами. Ми імплантували механічне серце і дали їй можливість пожити ще 1-2 роки. Я хотів би звернутися до народним депутатам. Пожалуйста, як можна скоріше, прийміть закон про трансплантацію органів і тканей. Без цього закону у Людмили і у Паші дорожка ніяких шансів на виживання дальнішого. Сьогодні вранці Людмила вже відійшла від наркозу. Поліпшення, каже, відчула, щойно розплющила очі. Бачите, я лежу рівно, я дишу, я розмовляю. Раніше я цього нічого не могла. Артем Сорокін, Ярослав Тихомир та Сергій Сивко. Програма «Вікна» СТБ.